Як ви, пані Ольго, оцінюєте бізнес-клімат в Україні для створення нових проєктів? Ну, якщо б я після цих інтерв'ю сказала, що я оцінюю як привабливий цей клімат, то було б дивно. Дійсно, є ще, що багато змінювати в законодавчому полі, а ще більше у підходах наших державних органів щодо відносин з бізнесом. Ще, на жаль, залишилися такі атавізми з радянських часів, коли бізнес розглядається як ворог, а не той, хто фактично наповнює бюджет держави грошима, які потім йдуть в тому числі і на соціальні видатки. Тому для мене особисто, як для політика молодого, бізнес є партнером. А надто малий і середній, і такий, як стартапи. Що робить от держава для того, щоб цим от молодим бізнесменам допомогти? Чи є якісь от дії, на вашу думку, ви щось помічали таке? Скажімо, я не можу сказати, що держава не робить нічого. Але разом з тим, як опозиціонер до сьогоднішньої влади, я мушу підкреслити, що є багато роботи, яка ще не ведеться. В Україні сьогодні не йде мова про нову економіку, от з якою я мала можливість співпрацювати останнім часом. Це так звані технологічні стартапи. Вони вимагають оновлення законодавства, вони вимагають підтримки з боку держави для стимулювання більше освіченості програмістів, більше людей, щоб зважилися на те, щоб все ж таки створити своє підприємство. Це те, про що говорили мої колеги раніше. Треба така певна освітня програма, яка би підштовхувала людей зрозуміти, наскільки це здорово, да, скажімо так, мовою молоді, і наскільки це може сприяти особистому росту кожної окремої людини. Я просто тішуся з того інтерв'ю, яке от тільки що, з того коментаря від слухача, яке тільки що відбулося, що в 28 років людина вже створила свій бізнес, не чекає допомоги від держави і фактично дає найкращу пораду, що треба покладатися перш за все на себе, а не на державу. Але і держава має сприяти от побільше таких історій і підтримати їх, і помножити їх успіх на багато-багато інших історій. Скажи, що ще треба зробити, щоб ти розвивався? Що нам ще треба, щоб ми повірили у покращення? Скажіть, будь ласка, що потрібно змінити, чи потрібно змінювати українську податкову систему? Пан Азаров не задоволений, наскільки я розумію, для того, щоб молодим стартапам стало, просто стартапам стало краще. Ну, якщо мова вже йде про стартапи, а саме якщо ми будемо говорити про технологічні стартапи, то я вас трошки здивую. Я вам скажу так, що дійсно є певні там моменти, які в податковому кодексі сьогодні не влаштовують багатьох. Але от саме от такі маленькі розвиваючі стартапи, податки для них не є основна причина. Їх не успіху. Тому що перші 1-2-3 роки вони можуть взагалі бути без доходів. А відтак єдиним джерелом їх фінансування будуть фінансування від інвесторів. А от податкова не може змінити свого погляду на ситуацію, коли маленьке підприємство, яке ще відшукує форму своєї діяльності, те, чим воно фактично буде займатися, якщо йде мова про високі інновації, да, то податкова не може зрозуміти, як це так 1-2-3 роки сьогодні не буде фактично доходу у того чи іншого підприємства. Але така схема діє у всьому світі. Податки в Україні не стільки високі, скільки їх дуже важко регулювати. Кожному підприємцю сьогодні не під силу наймати досить високооплачуваних бухгалтерів, фінансових спеціалістів. І це не є тільки вартість податків, це є фактично вартість адміністрування самих податків. Тому, безумовно, є ще поле для покращення і є ще можливості нам співпрацювати, щоб випрацювати таку модель, яка би сприяла щоб багато людей зважилися на створення свого підприємства. Взагалі в Україні, зрозуміло, тобто багато хто про це чув, створюються потенційно успішні IT-проекти, але подальший свій розвиток та інвестиції вони отримують, наприклад, в США або ж у Європі та інших країнах світу. Що б ви порадили українським стартаперам, які все ж хочуть лишитися і працювати в Україні? Що потрібно їм робити для того, щоб проект був справді успішним? На що звернути увагу?
Ну, незалежно від того, який ринок вони планують собі завоювати, чи це Україна або колишній СРСР, тому що, як правило, стартапи розвиваються регіонально і мають приціл на регіон, а не конкретне місто чи країну. Або ж вони хочуть завоювати весь світ. В принципі, у них мають бути кілька таких цікавих складових для їх рецепту. Це дуже гарна команда, перш за все. Потім це ідея, прагнення зробити свій проект незалежно від того, від всіх тих обставин, з якими вони зустрінуться. А такі обставини будуть важкі, чи це в Україні, чи це в Сполучених Штатах Америки. Ніде стартапам легко не буває. І мати в собі сили дослухатися до своїх споживачів. На сьогодні це є ті, хто керують, чим мають займатися стартапи. Це саме споживачі, а не інвестори або самі підприємці. Якщо вони знайдуть у собі сили бути мужніми і не зважати на всі перешкоди, і дуже старанно працювати, їх чекає успіх. Не так давно Google вперше купив компанію, створену в СНД за 45 мільйонів доларів. Це Viewdool Inc., вона створена українцем. Компанія пропонує пропонує технологію розпізнавання обличчя на мобільних пристроях. Ну, Viewdool взагалі за час існування вдвічі визнавали кращим стартапом Європи. Це серйозно. Можливо, ви назвете приклади якихось серйозних стартапів, створених в Україні? Ну, я дійсно знайома також із засновниками Viewdool, і мені надзвичайно приємно, що в Україні з'явилася бодай перша історія яскравого технологічного успіху. Тому що всі відзначають, що у нас є дуже багато програмістів, а от таких яскравих історій поки що немає. На сьогодні мені відомі дуже цікаві проекти, які сьогодні є у інкубаторах. Але мені би не хотілося називати конкретні. Я скажу лише, що поле для розвитку є дуже багато в освіті, в медицині не вистачає сьогодні технологічних рішень, у нерухомості, всі можливі інтеграції з соціальними мережами будуть також дуже цікаві на ринку. Ну, тобто, поле для роздумів дуже багато. Скажи, будь ласка, наскільки от перспективна дійсно практика стартап-інкубаторів, наскільки вони успішно працюють в Україні? Навіть на Заході інкубатори ще є досить новим підходом, скоріше акселератори, ніж інкубатори. Це місце, де за дуже стислий період ми намагаємося допомогти підприємцям, допомогти підприємцям відпрацювати інноваційну бізнес-модель. І зробити, бодай, якийсь прототип, який вже покаже свою доцільність ринку і користувачам. І тут, надзвичайно, важливо, щоб таких місць було багато, і в них зосередились ті, хто дійсно може бути цікавими менторами і допомогти дружньою порадою. Модель це така, що це дуже ризикована модель з точки зору бізнесу. Лише один з 10, а то може і менше, проєкт в майбутньому виправдати всі інвестиції. Але це надзвичайно цікава модель для співпраці з підприємцями. Як ви сказали, стартапи це дуже ризиковано, тому відповідно держава має також якимось чином сприяти це. От давайте підіб'ємо якийсь підсумок, якою має бути державна політика, на вашу думку, в цій сфері, які умови має держава створити? Я думаю, що державна політика тут має бути стимулююча, а не підтримуюча. Розумієте, не йде мова про те, що треба понизити податки. Бізнес має платити податки, це всім зрозуміло. Але є такі індустрії, де важлива підтримка освіті, де важлива підтримка індустрії. От, скажімо, якби сьогодні держава перейшла на електронне самоврядування, це було б надзвичайно корисно, в тому числі і для стартапів. Тому що користувачі державних послуг могли би призвичаїтись до того, що вони можуть купувати послуги від приватних компаній в інтернеті також, і користуючись мобільними засобами. Тому це державна підтримка не в лоб, така непряма, роздати комусь гроші, а це має бути підтримка, яка би стимулювала все більше і більше тисяч українців, молодих українців, створити свої технологічні продуктові компанії.